Оксана Була. Зубр шукає гніздо. Одного разу зубр зустрів ведмедя. Наближалась зима, і він запитав, де ведмідь пасеться, коли все замітає снігом. Але ведмідь сказав, що ніде не пасеться. Коли приходить зима, він міцно засинає. Щороку в один і той самий час ту коні вкладають його спати в барліг і будять навесні. Зубр задумався. Він ніколи не спав узимку і навіть не міг уявити, що інші звірі так роблять. Як же це чудово – спати в затишному гніздечку, а не блукати в снігових заметах. Зубр вирішив, що ту коні повинні покласти спати і його. Але ту коні виявились дуже заклопотаними. Зубр одразу все зрозумів. Це вони готуються вкладати спати ведмедям. Однак ту коні готувались навідати не тільки ведмедя, але й багатьох інших звірів, які також от-от мали заснути. Все необхідне ту коні почали збирати ще влітку. Для кожного звіра у них є і подушка, і ковдра. Зубр був певен, щойно він попросить, для нього теж знайдеться. Треба тільки дочекатись слушної нагоди. Нарешті всі рюкзаки були спаковані, і ту коні вирушили в дорогу. Тут зубр і попросив те, за чим прийшов. Ту коні дуже здивувались. Хіба ж не зубр любить зиму більше, ніж будь-хто в лісі? Вони сказали, що навіть коли спробують вкласти зубра спати, він не засне надовго. Це зуброві не сподобалось. Він хотів усю зиму затишно дрімати, як ведмідь, а не мерзнути на морозі. Він крадькома пішов глянути, як ту коні вкладають спати інших звірів. Зубр зрозумів, що йому потрібна нора. І він знайшов одну вільну нору. Але вона виявилась не зовсім вільною. Тоді зубр знайшов вільне гніздо високо на дереві. Але воно йому не підійшло. Аж раптом зубр знайшов затишне гніздечко на землі. І воно йому підійшло. Але зубр більше не хотів спати.